Всім доброго дня. Зараз знаходимося на території Молдови. Чергове переобладнання. Господарство вирішило встановити систему внесення РКД на свою сівалку Семато, яка буде агрегатуватися з трактором John Deere 6195. Встановлено ось таку консоль. Шакал з датчиком швидкості і антеною. Два насоси Ремко, фільтри грубої очистки, 25 ротаметрів. Ось фільтр тонкої очистки. Також було встановлено кінцевий вимикач, який при розворотах сівалки при підйомі буде виключати систему. Чотири баки по 400 літр кожен. Ця трубочка підведена до робочого органу. Заправка. Баки компанія сама встановлювала.